колишні господарі поля, вони в білому у воротах номер 70. Шановні глядачі, виповідна війна у складі Полтавської воски. Замість Йована Марковського, який грав під номером 10, на поле вийшов Олександр Стопак, номер 33. Генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» – фінансово-промислова група «Альстон». Спонсор клубу «Агроекспорт Груп» та «Укрмет». Подача довга. Два нападники зараз вратимо Ворскла. У воротах подається перший номер Станіслав Богуш. Нічим грома промиває місце. Треба написати зліва направо Солоковий Ігор Корбута, 34-й Гінткачок, 4-та Мандал Капітан і 3-й Сергій Сінін. Два опорні пізнісники 17-го. Повернули, Коха. Дубячко. Зараз ми бачимо не вирішується. Один ближче. Один ближче. Пошли, играем. Подбор, подбор тогда идет. Класс. Поджали, поджали, Леха. Дима, поджали. Не поспешал в этом эпизоде. Під контролю вже сконтролювати хід подій на нас. Романа Санжара. Пасом. Хороший є твій пас, і наступний також Мока!
готуватися до удару. Пробуває по воротах. Моха, в принципі, достатньо швидко. Сказав, що він там затримується, пробуває, але його удар блокується. Бачу на Даню. Жорстко дороні взривати пульсивну контратаку. Разом ігру. Спершу жовто тут поєдинку. Друга діагональ. Грома класна. Самим Громовим, як бачимо, все в порядку. Внимательно! Далеко не на розіграші. Курсунов. Можна допомогти, що Янузі та Міщенко пішли розминатися. Через себе вже побачив. І тут вже фол в атаці фіксує армію. Позицію Антона Шиндера. І Гордотовка. Удар від воріт. Виконав на чужу половину поля. І знову боротьба. Ну, як бачимо, дуже швидко мароканець пішов биття. На ноги. Спроба організувати атаку після розігрушу. Быстрее. Багато говорилося про те, що команда Санжара програла другий тайм матчу проти Говера. У першому вони виглядали свіжо, жваво, цікаво, другий. Сіла, помінулася, стільше програли. Скажімо, розмовою про це акцентувалося багато на тому, як складається перерву сьогоднішнього матчу. Доведені фізичні кондиції. Пашка на зв'язь. За цей короткий час. Моха прорвався, все прорвався, випускає від себе. Роман Санжар на наших екранах. До гри. Шкодає повітря, Ісак. Грушенко. Ісак, Невдалові, зараз відіграє. Корсунов. На лівому фланзі.
включає сімінне, збирається на швидкість, подає, але передача не накривається. Хлопці залишиться з м'ячем. Скидання з бокової. Вмирає Торсунов. Передача. Власне, я вже відмічав у першому таймі, що індивідуальна майстерність, техніка, дрібні передачі, спроба красиво комбінувати, сьогодні не проходить. Це не та гра. Рука, але арбітр цього не фіксує. Фіксує фол дещо згоду. Сімінін кинувся у ноги Максимові Драченкові, і беззаперечно фоливен. Сам же вибачився, визнавши провину. Макс, іди туди! Макс! Трать! Тривала підготовка до стандарту. Грушенко! Суперника, від інертного суперника. Чітко пробив поворотах. Без варіантів фактично для Богуша і без претензій до Станіслава. Враховуючи те, що Олександр Ситніков сам. Можна пропустити, що тепер донечани наматимуться відсушувати гру і будь-що. З іншого боку, при таких умовах, коли одну з команд абсолютно точно не може влаштувати певний результат. Так же! Без варіантів для продовження. Дора, потихоньку позицію, Дора! І там відсікаєш, так? Залишається у центрі поля зелені форми. Відсутні.
Марковський сьогодні якісно виходить. Сьогодні не можна сказати, що Марковським вдавалося бути сполучником між обороною і атакою. Подскажи. Копак трішечки нижче сідає за Антона Шиндера, той розташовується безпосередньо на вістрі атаки. Без фолу. Вибирає. Рушу на Моху, але там Пердута чекає м'яч. Замічає Лайн. Та, ближче! Макс, драчу уже, Макс! Хороша діагональ була виконана. Звернутися не дозволяють. Здесь, здесь, Моха, Моха! Поджали! Покачується, Ковпак не дострибає до м'яча. В будь-якому випадку втратить. Розминається Міщенко, Скляр і Ткачук. Розминається Марковський. Я не знаю, перепрошую, так? Василь Сачко розглядає імовірність підсилення команди саме попереду. Десь можна було щойно від когось почути, втрачати немає чого. Далі ситуація така, що... Здорово, Паха! Аборт! Епізоди, коли було забито гол, хто пропустився голову. А нічого, Паха! Залишилось дві епізоди експертів по завершенні гри. Можна почути на каналі «Футбол 2». Вони будуть більше часу для того, аби розглянути. Якісь повтори. Янозі вже з'являється на замінку. Сьогодні ще можете побачити один куб. На нашому каналі це програма «Шахтар Металіст» 18.55 на каналі «Футбол 1». Передаватиме цьому матчу студія «Футбол Лайф». І також вже на каналі «Футбол 1». Також сьогодні у рамках кубку «Динамо» грає Зорея, здобувши перемогу у першому матчі. Дмитро прийматиме На полі має з'явитися зараз Олександр Скляр. Подбор, Дора, ближе, Дора! Це універсальний футболіст, якого можна побачити на більшості позицій.
зокрема і на фланзі оборони ми його бачили, на фланзі середньої лінії, і в опорній зоні. Тому що буде потрібно сильно, я думаю, що Скляр обидва вийдуть на поле, нічого залишиться сьогодні без ігрової плани. Ні, я сказав. Може, Шиндершин чи за все залишить поле? Навряд чи трьох номінальних центрфорвардів залишатиме на полі Василь Сачко. Там, місце! В принципі, Сачка можна назвати тренером-консерватором. Минулий сезон, тільки постійно з Волині, коли там також справа дійшла екстратаймі, він дуже довго не виконував заміну. Запитання, чому Штайн? Да і вони казали, що ми там про заміну. Ми зможемо досягнути результату. Вони результату досягли. Зауважити. Маха, один! Води муха в ногу! Готовы, полезли! Хороший! Хороший! Хорош, Паха! Все, Паха! Збройш реагує, просто дивись, що ніхто не заважав, але це досить як убив. Потенція, знову, запасників. Не читають суперника, підставляючи таким чином воротаря. Давай, Леха! Шиндер дуже високо піднімає. Це медалько. Удар! Таку ситуацію контролював. Надто поречно. Зверху. Повтор. З флангу виграно. Шановні глядачі, федеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» фінансово-промислова група «Альфа», спонсор клубу «Агроекспорт Груп» та «Укрмед». Він забувався, і коли замить до цього, він не програв Бог. Дечко залишає поле. Виходить заміна у складі полтавської вирської. Замість Бориса Сердечка, який грав у номеру 15, напевно вийшов Олександр Скляр, номер 6. В центрі поля були потужні силові футболісти, але не ті, але вистачало творчого ланцюжка. Можна було поради почути від усіх, від футболістів, від уболівальників, але з м'ячем врешті-решт залишиться Олімпік, ніякої жовтої ісі не буде. Вже починають нервувати полтавці через те, що часто спливає не на їхній курс. Вище. Він продовжує розминатися. Він отримав пошкодження. Давай, Стас! Внимательно!
нього продачі віддалку. Спіхка. І боротьба. Може бути удар. Підпала! Не вдається організувати контратаку, підбирає м'яч Скляр. Цікаво, на нього обережно у межі штрафного, але там його не знаходить. В центральному колі. Зідан матерація, звичайно. Не пробрав його сіт. Матерація такого компакту жертва. Сильніше. Ще й пощастило, що я спрацював цей епізод. Саме фланці прискорюється, вже двох суперників увійшов. Хороше підключення, хороша передача, хороше продовження через ногу. Потрібно лише завершити як слід. Сидник. Офсайд для Сидника. Оксан. Спішив Оксан Сидник. Передача на нього, в принципі, не вийшов. Завершальний удар. Тепло на гри. Ре! Фінал. М'яча на Ситника, кремезь на Ситника, включається відразу в боротьбу і нав'язує один в один. Контроль, лад! Ді, Боха, Боха! Дора пасом, да. Роздав, Пашка, народ! Давай,
Саня! Також треба зауважити, що Олімпік жодного матчу не переміг у 2015 році. Кому з'явиться на полі? Двічі ці команди зустрічалися між собою в історії. В рамках української прем'єр-ліги розписали матч 1-1. Я була в кубку. На газоні. Шановні федерали, відбувається війна у складі полтавської ворсти. Замість Володимира Чистакова, який грав із номером 17, на трені прийшов Ахмед Ярузі, номер 9. Що можна відзначити? Навістрій Шиндер і Янузі, ти ще й глибше. Давай, Саня! Сьомого номера своєї команди. Паголов розкидає, бігає тут зворотному напрямку, Торсунов підбирає центральну кулю. Суперник добре. Але Торсунов підбирає, зірвався з його ноги. Тут з'являється Владислав Гельзін. Форвард міняє цього епізоду Дорошенка. Опорного півзахисника. Слизькість рахунку про те, що ймовірно пропущений м'яч не може влаштувати Олімпік, на полі з'являється граючий президент клубу Владислав. Відбулася заміна у складі Дорошенка. Замість Кирила Дорошенка, який грав під номером 5. Майка! З рахунком на те, що Замену проведе.
зараз цього опорники, захисник не буде утворювати баланс. Санжар, тому що Іса, за все, відпочивати. Помога, ці вже шерифи на фланг. Створення щодо творчості. Ніже! Атака ворсту намагається. Бісфола! Ось ще атакує.
фракції нічого не втрачено, але їхні завдання залишаються незмінними. З перших хвилин зі стартом свистка появився. Забити гол. Сьогодні зовсім не його день. Дивимося ще раз за атакою. Класний удар лівою. Ну, значить сказати, чи летів м'яч вже у ворота. Швидше не є в цьому. Але, тим не менш, був дуже небезпечний момент. Найкращий, можливо, момент у Ворського в другому таймі. Безперечно, вже самовідомо захисник відіграв. Команди.
Головний головний тренер Василь Сачко. Влад! Влад! Смотри внимательно, да. Паш, дай подберу дачу, да. Влад, подборчик здесь. Чотири хвилини компенсує Сергій Березка. Арбітр компенсував 4 хвилини. Ніжа! Пашка, давай назад. Нервує громість. Рефер! Куди була? Рефер! Десять метрів! Просто. Підбирає. Шиндера. Удар! Який зараз мотопак прибуває. Робота! Друга литовка. На біс. Штурмує Борського ворота. Концентрація! Сіття! Передача від Янузі до штрафного. Сунов скидає. Дуже небезпечно. Запустити. Дякую за увагу. Я вас маю на дорогу. Я щасливий.